вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги черговий випуск новин. Файного ранку. Сьогодні з 9 години до 13 через ремонтні роботи не буде світла в окремих будинках Тернополя. А саме на вулиці Шопена та проспекті Степана Бандери 1, 3, 5 і 7. Також електропостачання вимкнули на вулиці Вояків дивізії Галичина 2, 4 і 6. Про це нам повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. За добу в області сталося 7 пожеж. У Тернополі на вулиці Льотчиків-Визволителів загорілось колесо автомобіля. А у селі Ладичин Теребовлянського району горіло підсобне приміщення в господарстві. 4 пожежі сталося у Кременецькому районі. Зокрема, в районному центрі на вулиці Грушевського горіла господарська будівля, а також на вулиці Липовиця і Об'їзна зайнялися житлові приміщення. У Почаєві горіло сміття. Усі пожежі погасили рятувальники. Потерпілих немає, повідомив черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Анатолій Крук. В Тернопільській області цієї доби лікарі швидкої 444 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 149 разів і госпіталізували 28 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до медиків через приступи епілепсії, судоми, розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. П'ятнадцять дітей народилось у Тернополі за добу. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 10 малюків, 4 хлопчики і 6 дівчаток, повідомила черговий акушер Надія Жируха. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 діток, з них 4 хлопчики і 1 дівчинка. Про це повідомила медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні для жителів Тернопільщини з 10 години до 11 працюватиме пряма телефонна лінія з питань пенсійного забезпечення. Про це нам повідомила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошіль. Запитувати щодо пенсій можна за телефоном 23 48 93. Лінія працюватиме в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Тернопільській області. На питання відповідатиме начальник цього управління Ігор Москалик. Сьогодні у Тернополі третій день 3-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018». Триватиме захід до 22 грудня. Про це повідомила співорганізатор кінофоруму Наталія Турчин. Сьогодні заходи відбуватимуться на 8 локаціях. Зокрема, відбудеться прем'єрний показ комедії «11 дітей зморщена» режисера Аркадія Непеталюка. Та в Українському домі «Перемога» відкриють виставку «Кінолабораторія Тернополя». До Тернополя продовжують прибувати гості. Сьогодні працюватиме одразу понад десяток локацій. Додаються локації в 21-й школі мистецтв імені Герети, а також у Тернопільському національному економічному університеті. Стартуємо вже об 11-й годині у центральній бібліотеці на вулиці Руській. Стартуємо презентацією книги і рекордом книги про казки омріяного краю, а також рекордом з найбільшого, наймасовішого написання однієї казки, найбільшою кількістю авторів у соцмережі. А після там в приміщенні центральної бібліотеки відбудеться майстер-клас Сергія Гармаша, презентація його мультфільму на легенду Ірини Мацько, який називається «Про двометрових велетнів». О 12-й годині вже стартує майстер-клас Ігора Савиченка в прес-центрі Українського дому «Перемога». Також в Українському домі «Перемога» будуть відбуватися паралельно покази у залі. Це покази наших тернопільських акторів, прем'єрний показ фільму «Пакет», прем'єрний показ фільму «Прапори», а також
фільмів, які розповідають про Тернопіль і створені нашими тернопільськими авторами. Унизу у холі буде відкрита виставка, це кіно можливостей нашого Тернополя. Там буде презентовано медіалаб, буде презентовано кіно на долоні. Люди зможуть подивитися, що власне ж таке вже створено в нашому місті. В центрі науки теж стартують майстер-класи. Там розповідатиме Ельміра Асадова про те, як створювати сценарії, ділитиметься досвідом голівудським, також з написання самих сценаріїв. В локації Палац кіно в нас також короткометражки, в нас іде документалістика. У мене всі новини на цю годину. Бажаю вам гарно ефірити і надалі запалювати серця глядачів тільки позитивом. Дякую. Чекаю, зараз піду позірники. Дякуємо, Марія, за цей інформаційний блок. Ми продовжуємо «Файний ранок». В нас ще багато ексклюзивів навіть сьогодні. Тому будемо продовжувати. Удачі!